Вона – прекрасна володарка замку, він закоханий донестями угорський граф. Цими вихідними в Мукачевському замку відтворили весілля, яке змінило життя всієї Європи. Реконструкцію середньовічного весілля Ілони Зріні та Імре Текелі у Паланку проводять удруге. Перший раз, розповідають організатори, до нього готувалися майже рік. Найголовніше тоді було знайти героїв, схожих на реальні історичні постаті. Зараз ми можемо сказати, що герої абсолютно ідентичні. Абсолютно ідентичні. Ну, єдине, що вони не з Хорватії, вона не з Хорватії, а він і не з Верхньої Угорщини. Це єдине, що відрізняє їх від того. Акторів Мукачівського драмтеатру Катерину Дунай та Валентина Тютюнника, які вже другий рік поспіль виконують роль Ілони та Імре, у житті пов'язують лише дружні стосунки. Розповідають, щоразу, коли одягаються в історичні костюми, наче переносяться у ті далекі часи. Це не театральна сукня, це є з музею шита по ескізу з картини Ілони Зріні. Це є весільна сукня Ілони Зріні. Мені здається, коли одягаєш цю сукню, зразу відчуваєш, що ти вже не актриса, а перевтілюєшся одразу в Ілону Зріні. Справжнє весілля Ілони та Імре відбулося 15 червня 1682-го в Мукачевському замку. Імре приїхав на білому коні, а коли священик освятив їхній шлюб, містян сповістили гарматними залпами з веж Паланку. Так само, як і 336 років тому, всі ці події відтворили тут знову. Графиня Ілона Зріні, дочка хорватського бана, мати нащадка роду Ракоці, який стане спадкоємцем Трансильванії. Над реконструкцією пишного весілля працювало чимало людей. Працівники туринфоцентру, колектив замку, волонтери, хлопці та дівчата з клубу історичної реконструкції ордену Святого Миколая, які виконували ролі запрошених гостей. Серед них і Тетяна Попович. Дівчина розповідає, ідеально відпрацьованому заходу передувала важка підготовка. Кожен вніс якусь лепту. Я можу сказати тільки за наш орден. Перед тим була підготовка, це і правильно пройтися, пострій, дами, кавалери, ну, правильні рухи, щоб відтворити епоху. Звісно, це підготовка костюмована, щоб відповідати даному періоду. Свято було насичене аристократичними виступами, гра на арфі та карильйоні, середньовічними танцями, лицарськими боями і цирковими виступами. У замку розгорнули середньовічний ярмарок з продукцією виноробів, пивоварів, кулінарів та ремісників. Страви готували автентичні, як і 300 років тому. Розваги, музика, танці і бої зараз відбуваються. Також дуже наполягаємо на тому, щоб відтворити якомога більше і яскравіше гастрономічний напрямок. Тож люди, звичайно, бачать очима, але хочеться щось куштувати і з тих часів. Завершили святкування видовищним фаєр-шоу, а вже наступного дня вперше провели ще одну реконструкцію – штурм замку. За два дні Мукачевську фортецю відвідало 3,5 тисячі гостей. Ми взагалі в захваті від усього ж побаченого. Дуже зацікавила сама церемонія. Отримали огромне удовольствие від реконструкції цих событий. Ми приїхали з Чернігівської області сюди до вас на це святкування і дуже щасливі місце з вами розділити це велике свято. Ганна Товт, Єгор Деркачов, Сіріус Ньюс.